шановні жінки, бабусі, донечки і матері. Вітайте жінку, матір і кохану, живу, чарівну, грішну і святу. Без неї світ таким убогим стане, цініть її терплячу доброту. Вітаємо жінку, джерело любові, у свята і у будні, повсякчас. І не жалійте ніжності у слові, вона стократ повернеться до вас. До слів вітання та проведення урочистої церемонії вручення грамот та подяк я запрошую на цю сцену генерального директора Побузького перонікельного комбіната Шевченка Дениса Вікторовича. Добрий вечір. Дорогие женщины, матери, дочери, девушки, поздравляю вас с наступающим праздником 8 марта. В этот прекрасный праздник хочется пожелать вам всегда ощущать любовь ваших близких, ваших сильных половинок, их поддержку. Всегда оставайтесь такими прекрасными, нежными, теплыми. Вы наш тыл, наша опора. Мы вас любим и ценим. С праздником! Дозвольте на цю сцену для поздоровлення пригласити голову профспілкового комітету Побузького перонікельного комбінату Олега Михайловича Фоміна. Доброго вечора. Дорогі жінки, від імені чоловіків селища Побузьке, комбінату нашого, дозвольте привітати мене вас з найкращим весняним святом 8 березня. Від всіх серця побажати вам здоров'я, добробуту, всіх майданів злагоди і того, щоб всі ваші мрії, побажання здійснилися. А ми прикладемо всі зусилля в цьому. Ну, а ми розпочинаємо урочисту частину нашого свята. Вручення подяк та грамот працівникам нашого комбінату. Почесною грамотою за високий професіоналізм, бездоганну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у виконання виробничої програми та з нагоди свята 8 березня нагороджується Конишева Валентина Васильівна, машиніст крана металургійного цеху. Металургійного цеху. Соболевська Тетяна Борисівна, транспортувальник опалювального цеху. Шихтувальник опалювального цеху. Довиченко Олеся Володимирівна, комірник опалювального цеху. Комірник ремонтного цеху.
залізничого цеху. Оксана Юріївна, агент з митного оформлення вантажів та товарів. Очереднюк Людмила Григорівна, лаборант хіманалізу Центральної хімічної лабораторії. Лаборант хіманалізу Центральної хімічної лабораторії. Комісаренко Ірина Петрівна, контролер відділу технічного контролю. Технічного контролю. Бушкарук Тетяна Васильівна, маляр ремонтно-будівельної дільниці. За вагомі трудові досягнення, професійну майстерність, активну життєву позицію та з нагоди свята 8 березня Марущак Алі Станіславівні, прибиральнику металургійного цеху. Опалювального цеха. Столяровій Олені Борисівні, оператору обчислювальних машин опалювального цеху. Оператору очисних споруд енергоцеху. Сікорській Оксані Володимирівні, пробовідбірнику Центральної хімічної лабораторії. Служби з благоустрою комбінату. Кравчук Тетяні Яківні, прибиральнику залізничого цеху. Бійський
сувенірних удільниць і громадського харчування. Денисе Вікторовичу, Олегу Михайловичу, просимо вас зайняти місця у глядацькій залі.